Концерт у дитячому центрі «Радонеж» відкриває горіховий оркестр. Діти у святкових костюмах грають новорічну мелодію, а ще танцюють та співають. Деякі з них виступають разом з батьками. Ті кажуть, діти завжди відвідують центр із задоволенням. Вони завжди з удовольствием приходять в центр, раді вниманню, їм дуже цікаво, що, в принципі, рідко при обучаючому процесі. Деякі з вихованців центру, що зараз на сцені, півроку тому навіть не могли розмовляти, а зараз вже розповідають віршики. Разом з усіма виступає 7-річний Владислав та 5-річна Міла. Діти зізнаються, напередодні свят вже написали свої листи Святому Миколаю та Діду Морозу. Щоб багато було у мене конфет. Пожелала, щоб вона купила ракету на пульті. Конфети. Носки чисті. Написала, щоб Дід Мороз мені сумочку принес. У центрі ж розповідають, загалом тут виховують 24 дитини з особливими потребами. Малюкам від 3 до 7 років. У закладі з ними займаються психологи, дефектологи та медики. Діагнози дітей різні: діти ДЦП, діти аутисти, задержки психічного розвитку, діти слабослышащі. Но всі вони пійдуть в масові школи, ні одного дитина не буде на індивідуальному обученні. Після свята дітям вручили подарунки, а ще у малюків розпочались канікули. Діти продовжать своє навчання вже через місяць. Мар'яна Серепій, Сергій Ригида, телеканал Z.